Маріуполь, Ізюм, інші міста і місцевості, що стали місцями невимовних страждань і страв. Ми молимося за справедливий мир. Наголошую на слово «справедливий». Хрест, на якому патували Господа, знову проявляється в структурах, які ми бачимо на тілах загиблих, у братських могилах, виявлених по різних містах. Молодь, замість того, щоб вчитися, змушена мужньо захищати свою батьківщину. Бо мрії про майбутнє, молодь розуміє, що неможливі без вільної України. Милостиві, чоловіку, люби земовні, сліві слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні.